Миколаїв, Корабельний район. Прибирати зібралися тут. Лісом розійшлося понад 25 людей. Це і учасники танцювального колективу, і звичайні містяни. Серед таких Віктор Михайлов. Чоловік обладнав собі спеціальну загострену палицю, якою наколює сміття і відправляє його до пакету. Чисто та не там, де прибираються, а чисто там, де не смітять. Учасники розділилися на групи, взяли пакети та розійшлися парком. Збирають поліетилен, недопалки, пляшки тощо. Нужно почаще це делать. Треба частіше це робити. Все ж таки не кожен день, не кожен місяць молодь збирається для того, щоб зробити наше оточення, наш світ трохи кращим, чистішим та цивілізованішим. Прямий ефір, в якому продаватимуть сміття, вестиметься зі сторінки колективу. Стартова ціна мішків – від 20 до 30 гривень. Це ті, що менші. Крупніші – від 50 гривень. Ми запускаємо прямий ефір і просто спілкуємося з глядачами і пропонуємо купити якийсь пакетик з мусором. Хто захоче, той підтримує тим самим нашу акцію, підтримує чистоту та добробіт у нашому місті та допоможе молодіжному центру. Ми за ці гроші купимо якесь спортивне обладнання, татамі чи якісь гантелі. Тобто у нас багато чого треба зараз купляти, тому що тільки відкрили. Продаж сміття символічний, тобто покупцям його не віддаватимуть, а просто вивезуть на сміттєзвалище. За 30 хвилин онлайн-аукціону 16 мішків з сміттям продали за 3050 гривень. Найдорожчі продали за 1000 гривень. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.